Алло. Добрый вечер, вы в эфире. Алло. У меня запитание. Відносно об'єкту Балаклави, як ви вважаєте, цей об'єкт, він відносно, я розумію, що це він дуже серйозна одиниця, от, але ж як дивиться на це наш уряд, наша політика? Наскільки я розумію, питання по Балаклаві, це питання по цих підводних човнах, да, цих станціях. Ну, ми вже трошки намагались про це говорити. Тобто, дійсно, є ризик тому, і це дуже серйозне питання, що в Криму там може з'явитись, чи навіть з'явилась можливість розміщення ядерної зброї. Да? Тобто, тому, то, ну, це дуже серйозне вагоме питання. І, в принципі, ну, наскільки я розумію, ну, не тільки Україна, а різні країни за цими речами слідкують. Є ще питання, до речі, якщо от в контексті ядерної безпеки, ну, взагалі, от те, що відбувається, це ядерний реактор в Севастополі, да, один з, ну, наукових об'єктів. МАГАТЕ за цим слідкує, начебто він не використовується зараз, так, як це було в Україні, але от багато таких, ну, безпекових точок існує. Дві хвилинки і ще один момент. Кремль не оголошував кандидатуру нового посла в Україні Михайла Бабича до отримання агреману. Нагадаю, це така попередня згода. А витік інформації щодо його можливого призначення відбувся через засоби масової інформації. Про це сьогодні заявив президент Російської, вибачте, прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Песков. Він озвучив, що поки взагалі питання знаходиться на стадії виконання необхідних дипломатичних процедур і немає про що взагалі говорити. Кандидатура Бабича не була обнародована Кремлем. Ось така інформація. Призначення зараз і зняття Зурабова. Це все просто, Іван Зайць, знову ж таки, згадуваний мною, народний депутат багатьох скликань, все пов'язано в нашому ефірі. І зняття Зурабова, і імовірне призначення Бабича, хоча бачимо сьогодні Російська Федерація свою точку зору з цього приводу озвучила, хоча правильно наш експерт нашій студії п'ятницю сказав, що все вони знали, і вони озвучили це прізвище, тільки вони так випустили, верніше, цю інформацію. Вони просто, знаєте, як ґрунт дивилися, вони це все прощупували. Ну, не реакцію. Да, реакцію. Прощупували ґрунт, наскільки це спрацює, і побачили, що реакція доволі негативна, тому сьогодні, бачите, вже інша точка зору. Але, я ж кажу, бачите тут взаємозв'язок? Зняття Зурабова, Крим, ліквідація Кримського федерального округу. Є взаємозв'язок? Що, в принципі, це події, вони пов'язані з Російською Федерацією, але вони йдуть там паралельно одна одній, прошу. Ну, вони і зв'язані з одного боку, але все ж таки вони йдуть паралельно одна одні. Тобто, ми, ну, я не можу там абсолютно, щоб не плодити різних конспірологічних версій. От, але, ну, наскільки я пам'ятаю, да, і про це багато говорилось, Зурабов вже давно, ну, скажімо, просив змінити, да, тобто зробити відповідні ротації, щоб, ну, він же тут з 9-го року, здається. Так, да, він щось, да, вже, тобто, так давненько. Да, доволі тривалий час. Ну, і наскільки, ну, от можна подивитись різні російські джерела там стосовно от коментарів того, що останнім часом відбувалося навколо посольства, яким, ну, керував Зурабов, ну, вони самі не так, щоб дуже задоволені з їх точки зору, там, ефективністю цього посольства, там, в плані і якоїсь розмови там з українською владою, в плані, ну, хоча мені складно взагалі уявити, скажімо, якісь гуманітарні зусилля російського посольства там по популяризації російської культури в Україні на тлі війни, яка зараз відбувається. Але тим же не менше в Росії в них самих лунала критика Зурабова. Оце от фігура Бабича, яка була озвучена до цього, вона якраз значною мірою і лягала от в ці, ну, такі тренди, да, от про те, що хотіли б росіяни. Що хотіли росіяни, якщо от, знову ж таки, подивитися буквально прямі мови, ну, доволі там впливових російських аналітиків. Вони хотіли тут якоїсь такої відродження впливу російського посольства, можливість координації з боку російського посольства, різних російських організацій і так далі. Я думаю, що вони будуть шукати таку людину. Будуть. Судячи з усього, це вже буде не Бабич, але разом з тим подивимось. Ми продовжуємо. Подивимося. Юлія Тищенко, глава Ради Українського Незалежного Центру політичних досліджень. По пані Юлію ми розпочинали. Залишилася невеличка буквально перерва. Про Крим також продовжимо, але головні теми, які будемо обговорювати, одразу на початку після 8 вам озвучу. Будьте з нами і не перемикайте.